Так, ну що, останній пік? Алхімік. Врешті-решт, це був алхімік. Нічого. Це називається Пусі пік. Так це називається. Це маячня насправді. Дроу-рейнджер збирає аганім. Пі-пі. І алхімік не регениться взагалі, просто фиркаєш, спреєш, тикаєш. А Найксу було б байдуже, скажи, що він завгодно би під рейджем. Ну, Найксу було боляче, але врешті-решт, ну, ти натискаєш речі, поїхали. А з алхіміком я не знаю. Ну, типу, якщо навіть тут не 2-0 закривають цю серію, то тоді... То, ну, про що можна розмовляти? Да, тоді взагалі про що, дійсно, говорити? Реально ми бачили оце мом і муншард. Угу. Тоді вона починає прям настрілювати, а так навіть з одним момом або тільки з муншардом несе банер. Підчепили дробку, прибили списом, непогано. Але тут Пупей, тут заєць телепорт, ідеально навіть зараз. Хана. Та вони помирають, Леліс точно загинув, і Ганнера теж навряд чи звідси відпустять. Батарейки працюють, Реалм працює і просто з руки. Просто миттєва реакція від зайця, миттєва. Як тільки Дізрапшн був натиснутий, вже телепорт від Дарквілу пішов. Молодчина, ту ж секунду. Так, це була супер крута контрдія. Там ще є еншенти. Про них теж можна буде пізніше в майбутньому подумати. Ганнер, на нього може бути напад, але ховають. Блокверка, Кімбер також сюди перетягується знову. Є Рена, його точно не дістати. А там забираєте з дитим часом. А це прискорення! О, він прискорений. Є шанс, є шанс, є шанс. В нього ТП-шки немає, вони ж мають це знати. Вони мали це чекати, Андерлорд полетів. А ТП-шки немає, все ще. Його прибили і не буде ТП-шки. Це має бути смерть для Ганнера. Ну він виграє якусь кількість часу цією ареною, та дійсно. Там Пупі його когами ще з рушпіту пхає. Намагається мансити і помирає. Це дійсно вбивство для БЗМ. Назад встигне чи ні? Не встигне. Не встиг. На жаль. Нічого, там портал є, можна. Зупинився, знаєш, не бив крипів, пішов допомогти саме своєму саппорту. Це дорого варте було тут. І хочуть вбивати також Фенікса. Є зачеп, є контроль. І БЗМ його зараз має просто розрубати на частини. Супер. Супер навіть. 7-2 рахунок, поки Наунс в цей темп ніяк не можуть влучити. Казав, що Юра Гірання, Пташка або Єгор. Хтось розповідав, спіймали Кімбера, зараз може бути неприємно. Прийшли дефати стаки, Фіар пішов, але ховає. Лелі спіймав на реакції. Ну і БЗМ, навряд чи випустять, він ще й забирає кошти з собою. Він досі живий, тільки зараз помирає. Фенікс, треба його добити. Якось бум намагається, там заходить Юма по дровці, вона буде помирати. Є стіки, Юра, є стіки, є стіки. ПТ на силу, плюс стіки. Немає, у нього немає гасту. І бума також, скоріше за все, не відпустять. Зараз буде конкокція. А може коги якісь? Якісь коги? Пупей, пупей, пупан, пупей, пупан. А може і будуть? Коги? Стрели прибивають Юма. Жити, бити? Нормально. Мінус 2 для Пупея. Так супорти зараз догнати. Всіх будуть добивати. Легко, легко наздогнати Ганнера можна. Буде ще ракетка, 3 секунди. Ай, летить, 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 летить сюди Тімбер! Як він все доджить добити його? Нормально. Мінус 5. В кінцевому випадку мінус 5. Похилих, кривих, похилих. Але супорти отримують, ми знаємо, що золотий Пупей. Ну бачиш, ну тут на рівних. Якщо дивитися суто по нетворсу, тут на рівних. Найбільше зробили сапи з цього моменту насправді. З одного боку Фенікс в нереальному плюсі, з іншого боку Клокверк. Ну Пупей... Пупей може розвалити на Клокверці, насправді. Я думаю, зараз не страшніші моменти для Наві, тому що Алхімік хоче і почне реалізовувати свій нетворс. І отут дуже важливо, щоб Наві цей момент підловили, не попливли, там, не підставили зайво. Можливо, самі зіграли першим номером і напали отак от на цього Алхіміка, поки БКБ в нього немає, і отак от знищили. Хто буде реалізовувати свій нетворс, я питаю, хто? Хто-хто? БЗМ і бум. Ще піймали Леліса, можна непогано його вбити. Драмин натискається, махає. Йому бум, БЗМ вже на місці. Щось довгенько, блін, пішов. Там ще Заєць щось придумав, дивись, проти Флая. Хто кого? Флай каже, давай йди сюди. Це один цей бідний Марс, без блінка, без нічого. І сказати, що робив він щось погано, ну не можна. Та ні, ну там якісно Наві реагували. В момент, коли це йому факт. Зламали лінію, це ТП від Зайця ТП просто. Вони лінію йому зламали повністю. Клок в'їжджає під контроль від Андерлорда, ставить супернову. Думав Ганнер, чи знову зайти, чи не зайти, а вони будуть іти далі. Ганнер стрибає на нього, БЗМ. Треба було, можливо, одразу реагувати, і вже арена пішла від бума, але блінкаут від нього пішов. І цього разу Ганнер вже не буде цапом від Бувайлом. Цікаве рішення, тобто Dragon Lens БКБ просто, навіть не... Та він відчуває, що якщо на нього сідають і просто його знищують. Ну так, таке враження, що він буде основною ціллю, і його здача буде просто жити. Жити, всіх побувають.
Пума підкинули списом. Непогано. У нього ще є грівси. Він їх натискає, але вистачає шкоди. Забирає тут Андерлорда. Неприємно. Та бачиш, коли вони гуртом нападають, все одно навіть таку потужну ціль, як Андерлорд, вони доволі швидко вбивають. Ну, Санрей не відпускає. Так, так, так. Є демедж. Є демедж відсотковий, і він працює. Не знаю. Вони і в боті героя бачили. Ну, добре, може вони просто думали, що так вежа впаде, та й пішли собі. Ой. Вай, не скомбінували трохи, але в рутах треба просто демедж. Мультішот працює непогано, флай вилітає, супернови немає. І Юрагі забирає собі це вбивство. Так, не домовилися, але все одно вбили. Тут все одно заяць молодець. Легенька піддиктовочка макро від Наунс насправді. Останні моменти, які ми бачимо, цілком за ними. Спіймали копі, цього разу вже навряд чи тобі вдасться вийти. Зараз будуть коги і розпилюють тут Ерспіріта. Все-таки затримався, все-таки загинув. Може зараз швиденько ліворуч піти, спробувати там Торментора ворожого забрати, спробувати і вежу, шар, це треба. Згоден повністю. Це і експа, шар. Експа буде з 10 секунд. Вмикає Рейдіанс тут Юма. Ну треба йти, бум, не відчуває він, не відчуває. А йому і не треба, він тут не загине, я думаю. А якщо він загине, всіх побувають нафіг. Побачили дровку, копі одразу виїжджає звідси, а там напали на бума, він загине, Санрей просто знищує його. Бум натискає грівси, певну кількість часу живе, встановлюється супернова. А там Юрагі з хайграунда, але ареною задефали, і ще й підбили, тільки зараз натискається БКБ, вибухає супернова, ідуть далі. Юрагі, треба вийти. Просто тепе-аут тисне звідси дровка. Не вистачає шкоди. Юрагі вилітає, але мінус 3. Чого БКБ не дав? Чого БКБ не дав? Розбив би супернову, можна було б битися спільливо. Команда підходить. Або вони мали швидше реагувати. Бізієм, зараз він може бути під фокусом, але вони нападають самі, попій. Вірвався, копі тікає. Найкраща ціль це Ерспіріт, як не старайся, все одно він якось довго живе. Гаст в нікуди залетів, там дровка в спині, зараз може бути непоганий файт Юма, у нього є ще Блекінбар. Там Фенікс десь під фокусом, копів БКБ, треба просто виходити звідси. Леліс підставляється, Юма стрибає вперед на дровку, треба якось їдати позицію, арена абсолютно ніяка від Ганнера. Фір шикарний від Зайця по двох героях, Юрагі, треба пожити якось, грівси натискає. Це дровка, Глімер, рятують її, газ, даблкіл від БЗМ, уже встановлюється супернова. Юрагі загине, скоріше за все, але це неважливо. Мають цих інших тут забирати Наві. О, який вибух неприємний. Ні, забирають Алхіміка, випилює тут просто БЗМ. І за одну дровку втрачають чотирьох героїв, та і Флая також заберуть. Та це тімвайп від Наві, і оце уже клас. Ультракіл для БЗМа. Та тут соло поки від Тімбера, давай чесно казати. Ну, герої тут гарно зайшов в драфт. Що не скажеш, просто гарно вчасно опікнули, не чекали там останньої стадії, спокійно собі взяли героя і це спрацювало. Аєгіс ще півтори хвилини. Це треба реалізовувати, це треба реалізовувати. Блаторн з'являється, тут Алхіміка стрибає з ухвалу Наві вперед прямо на базу, а він без БКБ. Юма, але він виходить, Фір там підчепили Шадоудемона, він помирає, в сайленсі знаходиться Дарбілу, боляче Зайцю, але грівси рятують його. Слухай, ну це спалили Віжен, але ну, стрибочок... Та, слухай, він там простояв 5 хвилин, давай так. От йому залишалося там буквально 50 секунд цьому варду. Ні, ну стрибок був, слухай, такий, знаєш. Може піде на Торментора ліворуч? Він вже є, здається. Чи зараз буде тільки? Попій чіпляє. Отут Попій має не відпускати. В нього є ультимативна. Все розуміє Ганнар. Змирився зі своєю смертю. І навіть назад не всі. І всі назад на телепортер, і всі назад на Торментора. І вже чіпляє, Юрагі, дивись Юму. Треба клок сюди, треба клок сюди, треба клок сюди. От він! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Близько було. Неприємненько. Насправді, якби зараз збивали Алхіміка, є відчуття, що тут би просто розсипалося все. Можна було б просто втронити. Так, та, тут би все розсипалося. Але з'являється Торментор. Та. Будемо забирати його. Зайця зараз спіймають Ганнер. А чому? Прибиває зараз лише списом. Зайць живий. Стрибок непоганий. По клокверку треба фокус. Арена встановлюється. Супернова стоїть. Троє в ній зачинені. Спорти розсипаються. Мінус один, мінус два. Зараз гарний вихід. Два байбеки. І треба чіпляти когось, за байбеки треба когось чіпляти, флая тільки одного, це недостатньо. Мінус Фенікс і вийшли. Справді достатньо, знаєш, що зараз буде? Вони просто підуть пушити. Ну теж правда, дійсно. А що ж, ліворуч нічого немає. Ну, у дровки є Сільвер, у дровки є БКБ, вона готова. От, тут чіп почіпили, а БКБ то немає теж. Намагається викочуватися байбек від Фенікса, йому розстрілюють, демеджу бракує. Хекс з'явився у Марсу. Це, до речі, небезпечна штука. Подивись, як воно випалює. Це жесть. Він просто закошмарив половину здоров'я. Стрибок від Зайця. Корону накидає він на Флая. Ну, поки пушать Наві, а Аїгіса ніякого, нічого немає. Леліс сховав Андерлорда. Хекс по Шадоудемону.
треба його зафокусити. Шикарний хукшот, ще й копі закривають. Тут Марс по ньому йде, непогана робота. Брейк працює, мінус Марс. У нього немає байбеку, він взяв кекс. І йому також дійсно можна зафокусити, але Наві приймають рішення просто бити сторону. Гарне рішення від Наві, цілком тут розумію їхню агресію, знали, що у суперника немає ні блекінг-барів, ні тімфайт-потенціалу. Роблять що завгодно на базі суперника, Наунс не можуть стримати цю атаку, цю навалу. Дивись, все, бум спалив. У нього БКБ є! Хекс по ньому пішов, він не встигає натиснути, бума зараз можуть зафокусити, Безаур може бути неприємно. Фір пішов. Флай не встановить супернову, Флай, треба його бити, Шадоу Демон підсейвив його, там страждає, здається, Дарк Віло, зараз буде супернова, Марс у боляче, випалює Санрей, непогано, так Алхімік не помирає, загинув зате Марс, він без бейбеку, зараз вибухне супернова, і все, все, вони у роззброєні, просто нічого не залишається, мінус Фенікс, мінус Марс вже давно, також копі закривають, він буде помирати, це мінус 3. Ну і навіть тут втрачають Дарквілу, але це неважливо. Йому теж, а у нього, блін, по-хорошому треба зараз не бігати за ними, а йти в трон, я думаю. По-хорошому. Але це... Ага, ще й Алхіміка знаходить БЗМ. Ну добре, в нього немає баю, от тепер можна в трон, будь ласка. Я думаю, що і ГГ можна писати. Можна і написати, але... Але ж я розглядаю варіант, при якому це не буде зроблено, тому в трон просто. Але три сторони можна забрати, так надійно. Вони ж не знають, чи є байбек у Алхіміка. Це ми з тобою такі розумні. Ага, можна в трон. А може там байбеки якісь? Теоретично так, але завжди ти приблизно розумієш, що останні там 5 хвилин прийшли під вашу диктовку, остання шмотка, яка з'являлась і так далі. І... Ні, ну якщо вже тут не викуповується, точно так, немає, тому так, що тут... ти викуповуєшся, щоб захищати бараки і крипів. Джі-джі. Можна було зробити паузу театрально витримали. Тут от треба взяти от реально відповідальне. От ви вже ведете одну мапу попереду. Вам не страшно буде програти з Бладсікером навіть. Бо ви все рівно отримуєте овації за те, що у вас була така сміливість. Від взяти. Кого? Від Але чомусь БЗМ розмовляє, тому навряд чи він про Бладсікера щось каже. Ні, каже, тут фріш. Ні, ладно, все, я не буду BSSD. Тут фріш для Сікера. Все. А то Silence і пак він. Все. Один-один, давайте, Наві. Оце, ну, реально, не додумали, в меті не розібрались, все. В меті давайте. Не розібрались. Все, це... Це все фігня повна. Якщо, от, хто не розуміє, що відбувається, це відбувається один-один. В меті не розібралися, впікнуло Шейкера, в Пака, в ЦМок. В меті, яка буквально сьогодні сформувалася у нас на цьому, от, так, навіть не на турнірі, а от дивись, ти сьогодні приклад приводив про якогось героя, якого не пікали, а потім бам, почали пікати. Бладсікера, ми про нього говоримо вже півгодини. Ні. Це про нього. Інші якісь герої. А? Про Нагу Сирену. Нага Сирена. Нага Сирена. Ну так, півтурніру забували про неї. О. Потім... Півтурніру пройшло, залишився один день завтра. І, а з Лундруїдом як було? Так само, а? Десь за коли два дні з'явився, до кінця. Правильно, вперед останній день. Тому 1-1 в меті не розібралося. Добре, ти що думаєш, Шліп? Я теж думаю, що 1-1. Мені просто не зрозуміло, що на Шейкері тут робити. В принципі, важка гра для нього. Звісно. Плеймейкер непоганий, але реалізувати не вдасться. Абсолютно спокійна гра, зараз активна руна Зайця. Неї виходить руну подвійної шкоди, забирає копії, мабуть, це має бути перша кров. Зайць рятує його купий, тут виверт спрацював не так, як треба, і просто вилітає копі. Немає Дрімкойла, тут є Хуслем, і це Херстблад для БЗМ. Треба Хуслем від одним просто ударом з цим тотемом третім, десь третину хітпоінтів знімає, і це дійсно класно працює. І бачимо, що Бум теж агресивно діє одразу, бо знає, що сапи були зараз в центрі, вони були зайняті. І от ті ротації, про які я вів розмову декілька хвилин тому. Наві вже на топі, Зор, Керрі зміщується сюди, тобто це те, що вони роблять постійно, це те, під що команди мають готуватися. Наві це роблять регулярно, скільки ми не дивимося цю команду. І знову Юрагі опиняється зі своїм офлейнером доволі рано, під 7-му хвилину. Знищення поки що перші рухи на користь Наві. І зараз прийде сюди флайкопі, напад на Зайця, він буде жити. Він 7-го рівня, до речі, туди бум перетягується, і ЦМ-ка вже не виходить. Вона не піщиться. До побачення, Флай, і будуть іти далі. Пупей тут намагається спіймати Леліса. Та ні, ну щось поки Наві взагалі якісь монстри, пісти, ці фантастичні тварі, де вони знаходяться, тварини. Хто там уже, я не знаю. Тварі то інші. Тварі то інші, так. Де фантастичні тварини. Далеко не факт, що в нього буде пайп в цій грі.
От тобі і шейкер, який просто буде видавати неймовірний проказ. А вони хочуть дефати. Пішли телепорти, Дарквілл перетягується. ПЗМ з бінком тут стрибає за Хослемом, ЦМК точно все. Ганнар, чи вдасться його якось підчепити? Навряд. Я думаю, там і блискавка, там і шілдкраш, все присутнє у нього. Пупій підтягнув Дрімкін Бадіс, буде ловити. Намагатися. Там стрибунець буде. А забери його. Добре, та все, він блискавку натис. Так Пупій зараз ой, може загинути ідеально. Я тобі кажу, це друга кіберспортивна молодість. Це пішло, це воно, я відчуваю. Копі. Він при чому намагався напасти? Так на тому Тускарі жахливо на квала грав. І я на Shadow Demon, я думаю, що і зараз йому пікнути Shadow Demon, він розвалить. А він розвалить, він цей турнір грає просто фантастично. Ну, та ну, Павлік, ми в якійсь там, ми в паралельному всесвіті опинились в моменті. Я не розумію, невже це грандфінальна команда? Тут напад пішов на Зайця, він якийсь час помансить, але витрачають два ультимейти, забирають снепку. 4-1, відкривають рахунок нарешті наунс у цій грі. 13-та хвилина, 4-1, перше вбивство дістається їм. Клас. Супер. Ну, це не така велика втрата для Наві, тому супер для них і супер для Наун. Всі задоволені. Наві задоволені, що небагато втратили. Наун задоволені, що нарешті рахунок розмочили. Але загалом ситуація економічна на користь Наві. Перевага нормальна така вже. І не зупиняється Юрагі. Продовжує тиснути на цю лінію. Там в центрі атака на Бума. Може бути трошки неприємно, якщо ніхто не допоможе. Але вони побоюються, тому що 5-1 атакувати цього героя занадто непросто. Забирають флая. І Шейкер ще й чіпляє Свена. Демедж дуже багато, як ми бачимо. В нього вже і талант є на демедж. Все супер. У них зараз 3 БКБ застакається, це буде дуже сильно. 3 БКБ ліворуч, це будь-який тімфайт має бути на користь Наві. Суто теоретично, якщо там не начутити. Ну, Юрагі знаходить Ганнера. А вони його намагаються оточити, але там є Блекінбар, тут розтоптали. Леліса снепка помирає. Присмоктався він до бака, натискає БКБ Юрагі, намагався Ганнер розкрутитись. Не дають, але просто треба вийти. А там командочка йде, командочка-то вже поруч. А вони просто в розсипну все там. Як то кажуть, зараз я почув від легенди, операція горох, сиплемось. Що? Це наш оператор Мішаня якось видав після роботи. Каже, ну що, пацани, класний турнір, що зараз робимо? Він каже, та все просто, операція горох, сиплемося. От ми все частіше бачимо цього Свена, і я тобі чесно скажу, це вони перші Юрагі, обережно, 5 секунд до БКБ, ну не треба, молю, Мортімер Кісес. Пупій, тут він на місці, капітан не дає в образу свого керрі. Пан-пупан. І ну, рятує його, та. Спідап, арт-обстрілу, вибачте, фу ти, господи, прости, витягнув, і тут напад, пішов, а БКБ є у Шейкера, немає, ще раз рятує Пупій, сноубол. 30 секунд. А треба тікати, ні, БЗМ загине, тут, бум, вривається, не погано б'є БЗМ, досі живий, б'ється ботл непогано, але ні, його добивають Юрагі. Знаходиться під ударом, БКБ натискає, намагається вийти, а що Наві роблять? Хлопці, зупиняємось. Не тікати треба. Та треба накивати п'ятами звідси, дійсно, Юрагі боляче йому стільки, ніс. Стільки будуть Юрагі! Ні, вистачає шкоди, він помирає, ще виверти, Пупія також звідси навряд чи відпустять, розкручується Ганнер, добираючи і таска, це тріпл кіл для копі, а що відбулося? Ви що наробили взагалі? Підставились, там БКБшки не було у Шейкера, він підставився і трошечки брат за брата почалося. Можна було продати і виходити. Інколи є речі, які от просто не треба робити. Це була одна з цих речей. Заєць ховається, телепортується, Shadow Realm'ом. Все дуже чітко. Вболіваємо за Наві, вболіваємо за якісну доту. Все це на каналах Майнкаст разом з нами. Ну і віримо, що ця помилка остання, Шейкер! Знову тут! Знову є шанс вбити Пака. Це Ганнер. Вони це зробили. Це Ганнер. Це не Пак, це Ганнер, так. Екскюзіма. Екскюзіма. Ти заговорив наунською мовою. А чого наунською? Це дуже тонкий жарт. Можливо, до когось доїде і хтось пояснить. Хто був з цього? А, ну ці сокшки всі. Французи, Сокшки, оці всі. Немає Сокс, у нас зараз взагалі хтось є зараз в Франції на сцені? Ні, ну зазвичай просто французами називають ну, людей низького соціального статусу, не скажімо знаю, так. Я такого не чув. А типу вони завжди вибачаються за свій французький. Знаєш. Не знаю, то що ти придумав таке. Ладно, добре. Я такого не знаю. Занадто, можливо, тоненько і передумано. Був у Франції і, ну, не знаю, про що там говорять. Добре.
Добре. Так, вивер полетів, виходить майже підчепило, а там, здається, Дарквілов намагається підсолити. До побачення. А тут Лая. Так, так, там Дарквілов! Заяць, ага, тут даблкіл не влучає, все. І класно впалився, до речі, дуже класно впалився. І ми бачили від Віспера таке виконання, але, ну, він хоче забігати, топтати, вбивати, збивати ультимейт. Бити. Юма натискається, ГДС, боляче тут, Купій на місці рятує, натискається БКБ і не збивається ультимейт, бум, в Лотус не збив. Хіба це так має працювати? Він, здається, має збивати і просто відмінятися. Юма знаходиться під ударом, натискає БКБ, Юрагі присмоктався до нього, пішов сноубол по Свену, печивом його, здається, рятують. Вивертом вилітає Пак, хоча би когось, хоча би кляту ЦМ-ку, мінус вона, і йдуть далі, Ганнер. Він опиняється в епіцентрі подій, фісура, тотем, скільки шкоди він танковий, але не має вийти, так, крути, прокають і все. Має тут Ганнера добивати. Мінус два, Наві виходять переможцями з цього незрозумілого абсолютно файту. Ну, треба тримати руку на пульсі. І, звичайно, Тотус. Треба нападати на Ганнера. Така, він не розкручується, він побайте в евролапі. А там вже спину виходить! Стрибок за Кослемом, до речі, непоганий, здається. Проблеми. Хоча б Ганнера вбити. Неважливо, чи є проблеми, Юма стрибає під ГДСом, вбити Панго. Без Панго буде набагато легше битись. Він тільки зараз помирає, Юрагі присмоктався в Буму. Та він смоктати не те треба, треба демедж непогано вже, здається, насмоктав Юрагі. Nice! І просто помирає Свен, мінус три вже. І цього теж. І Флая також мають добивати, це мінус чотири, Наві. Що на тій першій мапі? Що ні, це був кошмар. Що я, не знаю. Я дивлюсь взагалі? Чого я то включив? Тут я сідаю, у мене ніякої надії, ніякого там цього. Так, а та там, де Юрагі пеньків не контролює. No. Це ж бум на бісті, там видавав перформанси. Екопі, до речі, спіймали. Там зник десь Флай, і тут ще й копі, скоріше за все, не вгадали напрямок. Виходить, звідси Пака він на віжені. Варди ти ходив. Він на віжені, копі задоджив поки що. І є вистрибчик, фієр, все. Все, Паку смерть. Дійсно, ми з тобою вкотре переконуємося, я вже тисячу разів, ну неможливо грати на Пакові проти Шейкера. Ну тупо неможливо. Ну тобі треба збирати Айон, тобі треба збирати 100%, без нього ти не можеш. А якщо ти йдеш в ці Айон білди, тобі не вистачає грошей по таймінгу, і ти шкоду не завдаєш. Коротше, одна проблема перекреслює іншу, воно накладається, і гра стає просто неможливою. Є, далі буде рефрешер Юрагі. 5-2 рахунок у нього. Далеко насправді фармить від команди. Я розумію, що є Аєгіс і шмотку треба забрати. І ця підстава зараз може коштувати життя. Мінус Аєгіс. Команда може не встигнути підійти. Юрагі треба тиснути Блекінбар. А він не встигає. Але команда підійшла. І просто треба вийти. Ну, знову далеко опиняється Юрагі. БЗМ стрибає вперед. Хоча б Флая хочеться забрати. Фісура лежить непогано. Вона не дає вбити. Зайця порізав Юма. А тут БКБ, ГДС б'ють головою об землю, поки що присмокталися до нього, боляче дуже Свену. Треба його рятувати, але не можуть, він помирає і без Флая, пейпер. Флая теж добити. Та, і тут можна і далі ще йти. Бум, даблкіл, ну давай так, бум, трощить. Ми поки що, ну так, на ньому не акцентуємо суперуваги, але він на цьому праймалі просто знищує. Тут немає кому зупинити його ультимейт під БКБ, тобто він може просто тримати Свена в БКБ, як це зараз було, в своєму БКБ, в контролі. І Свен нічого зробити не може. А поки він в контролі, ми в нього смокчимо демедж, а потім вже добиваємо. Все, тут ідеальний комбінейшн. Вони теж люди, вони теж помиляються іноді. Нічого такого в цьому немає. Це норма, друзі, так буває. Тут напад на Пангольєра, його спіймали. БЗМ, непогана фісура, треба продовжити стан. Можливо, його слем віддати, дійсно так і стається. Ганнер не встигає розкрутитись і бум, ще переїжджає. Туди. Ще туди в скриньку один фраг, нормально. Смок натисли. Рунелю зі зверху. Можна спробувати почепити Свена. Свен забирає руни ілюзії і без БКБ тепер робить! Ну це... Ні, це кошмар. Це те, про що я тобі казав, розумієш? Ні, Бафік, це просто тотальний кошмар. Туди залітає кур'єр і ти витрачаєш блінк для того, щоб на Свені, увага, на Свені забрати руни ілюзії. Це... Ну це такий... Ну це кошмар. Тут після інта, рішафли, відпочинок, у кожного там свої плани, тому він такий став. Але насправді ж кажуть, це мільйонник. Це турнір на мільйон доларів. Заєць, його побачили, тут обсервер вже стоїть, до речі, у пітьми. Намагається Заєць там якось розмацати, ще їх вбивати хоче. І може цілком вбити Crystal Maiden, та вона помирає. Стрибає вперед, тупій, він застрягає, Свен непогано у файт пішов, починає бити Свен, але насмоктує демедж Разор. Треба тільки пережити цей момент, Юма вже майже без демеджу залишається, Разор його просто знищує. Разор іде далі, буде
вбивати також Пака. І також без ультимейту залишається пан Гольєр під вежею Натус. Він серед топів буде помирати. Пак врятувався, але ситуацію для Наунс це не рятує. Тут байбек від Дарквілу одразу відбувся, вона прилетіла. Навіть рефрешери БКБ не витрачав шейкер, натякають нам. І Ехослем не витрачався. Ну, вибачте, але коли на 37-й стоїть Т1, такі смоки, вони не працюють. Поки важко захищатися Наунс. Кріпі вони цього разу не змогли ніяк відпушити. І вони на базі, бактору не буде. Продовжує ламати Юрагі. Щось, ну, або пан або пропав, виглядає так. Ну, сенс тут, ну, віддати в цю сторону. Потім ще одну. Одна залишилась вже сторона, все, більше не можна віддавати після цієї. Є ультимейт, просто вбиває, бум, плає. Він без паю. Шейкер стрибає вперед, Шейкер грає дуже небезпечно під Т4. Свен хоче його вбити, ультимативно. Свен БКБ не натис! Свен БКБ не натис! І просто я без ультимейт, просто в контролі Шейкера. Нам такі потрібні. Все, Свен уже натисне БКБ на аеропорті, все, в літаку. Активує Black in Bar, посох чорного короля. Копі натискає БКБ, оцей активовує. Але ні, все, останні секунди Наунс на турнірі. Друзі, це, я не побоюсь цього слова, це перемога. Good game, well played, прописує Леліс. Наві перемагають з рахунком 2-0 без будь-яких проблем насправді. Так, на першій мапі там разок майже закинули, але в цілому, ну, крута АБ оцей активовує. Але ні, все, останні секунди Наунс на турнірі. Друзі, це, я не побоюсь цього слова, це перемога. Good game, well played, прописує Леліс. Наві перемагають з рахунком 2-0 без будь-яких проблем насправді. Так, на першій мапі там разок майже закинули, але в цілому, ну, крута.